Попри міжнародні санкції, Росія продовжує виробляти оті ракети. Уламки збитих смертоносних пристроїв свідчать, що виготовили їх вже цьогоріч. За даними Головного управління розвідки, російська оборонка спроможна штампувати щомісяця під 35 крилатих ракет Х-101, 25 калібрів, ну і два кінжали, які вони називають гіперзвуковими ракетами. Як довго зможуть утримувати такий темп, Дарина Добровольська з'ясовувала. 94 крилаті і балістичні ракети. 7 гіперзвукових кинжалів. Майже 200 безпілотників різних типів. Від початку травня росіяни щоночі атакують Україну з неба. Під особливим прицілом ворога – столиця. Саме на Київ летіли всі 7 кинжалів. Ракети, які противник називав зброєю, що не має аналогів. Утім, наша протиповітряна оборона довела зворотнє і стала першою у світі, що спромоглася знищити балістику «Петріотом». Київ знов залишається в такому в епіцентрі подій, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони. Потуги росіян бити по мирних містах обходяться РФ недешево. Одну ракету Х-101 оцінюють до 16 мільйонів доларів. Х-555 вдвічі менше, але разом цього місяця їх випустили 94. Гіперзвукові кинжали від 10 мільйонів доларів за один, ще по 6,5 мільйонів калібри та по 3 мільйони іскандери. Безпілотники дешевші. Один шахет вартує від 20 до 50 тисяч, а російські Орлан-10 – 100 тисяч доларів за одиницю. Тільки за мінімальними підрахунками йдеться про майже 1 мільярд 200 мільйонів доларів лише цього місяця. На ці гроші можна було б переселити людей з бараків у російському Хабаровську до квартир хоча б з каналізацією і на додачу прибрати місто. Чому ж росіяни не зупиняються навіть тоді, коли ми збиваємо близько 90% повітряних цілей? Головними цілями для ракетних обстрілів ворога є, власне, завдання зірвати продовження операції Сил безпеки і оборони під окупацією українських територій. А це означає логістичні центри, шляхи сполучення, сили і засоби українських сил безпеки і оборони. Серед причин ракетного терору військові оглядачі називають поставку в Україну зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які вже довели, що тепер на Росії точно немає зброї, яку неможливо знищити. Кінжали дійсно вважалися найсерйознішою, найякіснішою зброєю. Виявилося, що це далеко не так. Американський технологічний потенціал перевищує російський щонайменше на порядок, тобто у 10 разів. Хоча з російського зомбоящика цього тижня лилося, як завжди, багато нісенітниці. Пропагандисти, схоже, проводили репетицію, як виправдовуватися перед народом, коли розповідатимуть про поразку у війні. Розпіареною систему ПВО унічтожили з воздушної засади російський істребитель МіГ-31К. З якої засади той міг летів, з вуст росіян зрозуміти складно, але казки вигадувати вони вміють. Міноборони РФ заявили вже про 5 знищених установок одним кинжалом. Але доказів у розпропаганди традиційно не знайшлося. «Петріот» – це комплекс, батарея, дивізіон – це командний пункт, так, в якому стоїть бойова обслуга. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до 8 пускових установок, в кожній з яких по 4 транспортно-пускових контейнери, які відповідно теж розташовані на певній відстані. Ну, знищити систему, якимось там кінжалом, це неможливо. Аби підтримувати казки пропаганди, росіяни продовжуватимуть тероризувати Україну і надалі, кажуть експерти, хоч їх ракетний потенціал і зменшився. Залишилось приблизно 15% від тої кількості ракет, яке було на початок повномасштабного вторгнення. Хоча це означає, що в них ще ракети є, вони ще можуть стріляти. З іншого боку, є недоторканний запас. До того ж, попри санкції, за інформацією Головного управління розвідки, ворог почав активно виготовляти ракети. В середньому 67 за місяць. Йдеться про калібри, кинжали, крилаті та балістику. Дарина Добровольська, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».